Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «АйСіТіВі» та «Вікон» з тебе. Мої вітання. До 50 зросла кількість поранених через атаку росіян на Запоріжжя, загиблих 8. Дані уточнив в ефірі телемарафону голова облвійськадміністрації Іван Федоров. У місті оголошено жалобу. Напередодні окупанти атакували місто керованими авіабомбами. Ціллю стали житлові квартали, об'єкт критичної інфраструктури та онкологічна лікарня, де на момент атаки робили операції. Тяжкі поранення дістав один з лікарів медзакладу. Внаслідок ударів десятки будівель потрощені. Зокрема, ворог вдарив по домоволодіннях, в які вже цілив раніше. Тільки-но в них відновили покрівлі, як війська Російської Федерації знову їх зруйнували. На жаль, сьогодні можемо констатувати той факт, що всього 50 поранених. На жаль, в тому числі 4 дітей. Є надстрашним вік дітей. Це 4-місячна дівчинка. Це хлопчик 15 та 5 років, вони в дуже важкому стані наразі. Але ще трагічнішим є те, що ворог вбив 8 запоріжців. 4 жінки, 3 чоловіки і одну дитину, якій був 1 рік. Відмова України від НАТО у мирному плані Трампа – жахлива помилка. Таку думку висловив колишній командувач армії США в Європі Бен Годжес. У Європі теж не зрадіють таким перемовинам, наголосив він. Нагадаю, видання Wall Street Journal писало, один із варіантів мирного плану Дональда Трампа щодо завершення війни – відмова від вступу до НАТО щонайменше на 20 років. Це обмежує український вибір, каже Годжес. Не можна укладати з Росією жодних угод. Вона не стане раптом відповідальною країною. Наївно на це сподіватися. Наголосив американський військовий. Працював під носом у ворога, потрапляв під обстріли, але щодня виходив на роботу, щоб дати людям світло. 2022 року під час окупації Балакліщини майже всі працівники тамтешнього РЕМ евакуювалися. Енергетик Сергій Непочатов серед небагатьох, які залишилися і ремонтували мережі в так званій сірій зоні та на лінії вогню. Про справжнього героя, який разом зі світлом давав людям надію. Тетяна Доцяк розповість. Производим демонтаж изолятора, а провод опускаем в безопасную зону, так как там находится опасная зона, вибухонебезпечні предмети. Енергетики відновлюють електромережі, щоб заживити села. До Балаклії рукою подати. У 2022-му ця територія була окупована. Вот они, позиции, разрушені, брошені ящики. Це чиї позиції? Це російські позиції, які окупанти зайняли. 2 роки тому українські оборонці вигнали звідси окупантів, але тут і досі небезпечно. Поля заміновані. Його колеги не раз підривалися, каже 48-річний енергетик Сергій Непочатов. Але навесні 22-го було ще страшніше. Приходилось в будь-якій ціною відновлювати електричество і давати людям світ, щоб вони могли набрати води, зарядити по можливості телефон, хоч як-то запустити діючу ще вишку. Коли до позицій окупантів було менше кілометра, і Сергій розумів, ворог його бачить. Щоб не вбили, знімав куртку, у руках лише інструменти і рушав ремонтувати мережі. Приходилось йти пішком, одягав форму, пояс монтерський, в руках держав лази, плоскогубці, і йшов пішком по видимості, по асфальту, щоб був в зоні видимості. Що я гражданський чоловік. Так зараз виглядає адміністративна будівля енергетиків. У березні 22-го окупанти захопили Балаклію і перетворили все на руїни. Я в шокі, звісно, що все розбито. Все, що тут створювалось, все, скільки труда людей тут, скільки робочих. Не знаю, як це відновити тепер все. Тоді разом з родиною Сергій евакуювався. Зупинилися у селі за 30 кілометрів. Телефон розривався. Купа сіл без електрики. Просили допомоги. Тоді більшість енергетиків виїхали або лишились в окупації, каже Сергій. Тож на ньому ще 2 колегах були за 1,5 десятка населених пунктів, де постійно треба було ремонтувати мережі. Інколи одне село доводилося заживлювати по кілька разів на день. Ночі був обстріл. Мы рано утром едем, в 6 утра мы едем, восстанавливаем. В 10 возвращаемся, в 2 часа мы уже опять едем туда-назад. В 4 приехали, в 6-7 вечера опять обстрел, опять обрываем, снова едем. І часто потрапляли під обстріли. Ворожі снаряди падали за 20 метрів. Під час повномасштабної війни ставлення до енергетиків дуже змінилося, каже Сергій. Люди бачили, вони ризикують життям, аби дати світло в їхні домівки. Помагали всі, хто мог, хто чим мог.
Давали и бензин нам, я же говорю, и дистопливо. Вплоть до того, что свои личные машины сплотились во время вот этого всего масштабного наступления. На таких, як Сергій, все і тримається, каже його керівник Олексій Вишняков. Він сам у 22-му дивом вижив. Під час окупації Балаклії рашисти примушували його до співпраці. З мішком на голові возили до енергетиків інших населених пунктах і показували, що буде з тими, хто не любить Росію. Наділи мішок на голову, зав'язали наручниками, ну, застегнули наручниками руки, наставили пістолет в ребра, погрожували прострелити коліна, зламати ноги. Щоб залякати, щоб на їхню сторону, ну, щоб на них працювали. Тож тим, хто у найскрутніші часи лишився на боці світла, велика шана, каже Олексій. І саме таким є Сергій Непочатов, якого балаклійці називають справжнім героєм. Його подали на державне нагородження. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини. У понеділок Україна відзначатиме другу річницю звільнення Херсона. Нині в місті дуже небезпечно, тож особливі заходи тривають у Києві. В укритті створили маленький шматок міста. Одна з ключових подій – передача Херсонському художньому музею осучасненої роботи художника Іллі Рєпіна. Козаки пишуть листа турецькому султану. За цими заходами спостерігає наша кореспондентка Ольга Чайко. Вона з нами наживо. Олю, я вітаю, чекаємо від тебе усіх подробиць заходів. Ну, дійсно, Настю, на день, тільки на сьогоднішній день, центр Києва став таким маленьким Херсоном, мабуть, таким, яким він був майже 2 роки тому під час звільнення. Власне, події всі відбуваються в укритті. Саме так зараз живуть херсонці. Тут ми бачимо на стендах різні такі важливі споруди міста, які зазнали від росіян різних ударів, різними і артилерією, і танками, і чим тільки по ньому не б'ють. А, власне, за час широкомасштабного наступу місто втратило дуже багато людей, загинуло 683 людини і ще 4 тисячі, це в області, і понад 4 тисячі отримали поранення. Тому, звісно ж, ми поговорили з представниками обласної влади, вони кажуть, що жодне святкування у місті неможливе. У понеділок, 11 листопада, нагородять найактивніших херсонців. Власне, самі містяни сидітимуть і святкуватимуть вдома. Як кажуть, зі сльозами на очах, тому що я був на перші дні після деокупації, я бачив всі сльози радості, але зараз ці сльози ще і будуть і болю, тому що дуже багато людей побачили за ці 2 роки трагедії і горя. Ну, власне, на подію прийшло дуже багато легендарних херсонців. Ось ви бачите волонтера, якого місто та вся країна, власне, знає, як дядю Грішу. А цей чоловік, він колишній військовослужбовець, він вже давно на візку, ще з 14-го року він збирає гроші на Збройні Сили. У Херсоні під час окупації він примудрявся включати українські патріотичні пісні прямо перед носом на росіян. Причому робив це так, що росіяни не пізнавали, що це за музика, і, власне, донатили йому, він згадує. І люди дивляться, що орки кидають гроші. Мені говорить: Григорій Миколаївич, підійдеш до нас, ми тебе дещо запитаємо. Ну, я під'їжджаю, вони: а що це було? Ну, я говорю, я не знаю, що це було, але трапилось, як трапилось. Я працюю над тим, щоб допомагати нашим бійцям. В основному дрони, старлінги, в зимовий період генератори. Всі міста, де я був. В українському домі. Ми пропонуємо усім присутнім. Власне, Григорій Янченко, він каже, що 2 роки тому херсонці сподівалися, що весь лівий берег дуже швидко звільнять. І так не сталося, тому він допомагає дійсно 25-й, 59-й бригадам. А от зараз ви побачите також таку дуже важливу подію, як передають музею Херсона роботу французький фотохудожник. Власне, він зробив цю роботу ще 2023 року. У 2014 році він був у Києві на Майдані, йому подарували там магніт з зображенням картини Іллі Рєпіна, як козаки пишуть листа турецькому султану. І, власне, він у 2023 році зібрав бійців 112-ї бригади ТРО і таку знову таки зробив таку репліку на ту роботу і передав роботу ці сьогодні Херсонському художньому музею.
Трагедія Херсонського художнього музею є дуже показовою. Росія намагається привласнити українську культуру. Я думаю, люди не зрозуміють суті цієї війни, поки не дізнаються про історію та культурне підґрунтя. Я вирішив передати цю роботу музею, який втратив усе, щоб показати українцям, що ви не одні, і з вами разом, як можуть, воюють й інші люди. Нагадаю, що із Херсонського художнього музею в останній місяць окупації росіяни вивезли понад 10 тисяч полотен, вивозили в окупований Крим, де вони зараз незрозуміло, та Херсонський художній музей зараз поповнюють нові колекції. Власне, от ми побачимо роботи Тамари Качаленко, вона жила в окупації, от вона ручкою малювала обличчя цієї окупації. І керівництво музею все-таки сподівається ще віднайти ті старі роботи і зараз співпрацює навіть з правоохоронними органами США для цього. У мене украли душу, у мене украли моє життя, а у мене зараз боротьба. То була робота, поповнення колекції, і реклама, печать, книги, альбоми, наукова робота, а зараз велика боротьба за повернення колекції. Власне, отаке зараз відбувається в Києві все, як так само, як і в Херсоні, і сльози, і радість, і побачення, тому що дуже багато херсонців виїхали до Києва. Саме тут сьогодні для них такий майданчик. А про те, як все-таки відзначатиме Херсон свою річницю звільнення, в понеділок, може, розкажемо із Херсона. Настя. Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко про заходи в Києві, призвячені другій річниці звільнення Херсона, яку Україна відзначатиме 11 листопада. Ну і ми сподіваємося, що рано чи пізно всі українські міста і села повернуться до України, будуть звільнені від російської окупації. На цьому все. Бережіть себе. Марафон триває. На все добре.